Починаючи з минулого року, до корабельного складу Військово-морських сил почали надходити нові броньовані артилерійські катери типу «Гюрза-М». Бойові одиниці призначені для несення бойової вахти у прибережній морській смузі, патрулювання, охорони водних рубежів, боротьби з малорозмірними кораблями противника, захисту берегових стаціонарних і плавучих об'єктів та споруд, сприяння десантним і прикордонним групам, забезпечення безпеки мореплавання. Маневрені, швидкі, можуть нести відповідний потенціал бойовий. Вони дуже ефективні, малопомітні, мають захист свій і, відповідно, мають дуже точне артилерійське озброєння. Уже нами в командуванні створені рекомендації щодо застосування групи таких катерів. Будемо, як кажуть, вживую відпрацьовувати вже наближених до бойових ситуацій. 29 червня в чергове броньований артилерійський катер типу «Гюрза-М» був спущений на воду на київському заводі «Кузня на Рибальському». До присутніх під час урочистого спуску звернувся командувач Військово-морських сил України віце-адмірал Ігор Воронченко. Ми сьогодні дійсно являємось свідками тої події, яка збільшує військовий потенціал на морі. Зараз є відповідні виклики і загрози з морського напрямку. І це підтверджено правильний вибір щодо будівництва цих катерів. Ритуал спуску нового корабля чи судна має певні традиції. Найвідоміша з них – жінкою об борт має бути розбита пляшка шампанського, що віщує безпечне плавання. Відтак хрещеною матір'ю катера стала народна артистка України, переможниця Євробачення 2004, співачка Руслана, яка пообіцяла надалі опікуватися долею екіпажу. Я дуже хочу бути дійсно з нашими військово-морськими силами, привітати вже наперед із ювілеєм, який буде в неділю, і сказати, що ви завжди можете розраховувати, може на маленьку, але дуже сильну Руслану, бо я й українка, і сьогодні я стала частиною Військово-морських сил України. Попереду у катера та членів екіпажу перше завдання – успішно пройти ходові випробування, аби невдовзі увійти до складу Військово-морських сил Незалежної України.